Вже у поточному році обіцяють завершити ремонт водогону. Після закінчення сезону Полеєво комунальне підприємство «Водоканал» взялося за ремонт аварійних трубопроводів. Зокрема, тривають роботи у Шевченківському районі міста. Детальніше про їхні об'єми, вартість та складнощі розповість водопостачальна Маргарита Компанієць. Вже два тижні на перехресті вулиці Чарівної і проспекту Моторобудівників у Шевченківському районі тривають роботи. Один із головних трубопроводів, що наповнює резервуари чистої води насосної станції Шевченка, прогнив. Йому вже 61 рік. Тим не менш, до цієї осені він обслуговував два мікрорайони Запоріжжя. Десь в августі-сентябрі місяці у нас на цьому трубопроводі вже неоднократно були великі проблеми. Трубопровод 59-го року. Так як трубопровод вже мав, скажімо так, зовсім аварійний характер, ми його відключили тут. После поливного сезона и, соответственно, провели необходимую процедуру закупки трубопроводов 250 метров против порядка 1 миллиона гривен. И запланировали эту работу сейчас уже ближе к, скажем так, тому периоду, когда это позволило сделать нам. Комунальники прокладають мережу методом санації. Простіше кажучи, труба в трубі. Але на цій ділянці в балці за багатоповерхівками виникли складнощі. Трубопровод, який раніше був проложен, стальний, на великій глибині лежить, порядка 8-9 метрів. До нього докопатися, щоб отремонтувати, немає можливості. Тому санацію теж не можна зробити, тому що є повороти із труби, і тому санація відпадає. Решили открытым способом пройти. Просанировали через ручей, а дальше мы открытым способом. Комунальники сподіваються, що найближчі два тижні погода не зіпсується, адже вони працюють під небезпечним нахилом біля води, і якщо піде сніг чи дощ, не встигнуть все зробити вчасно. А поки що обіцяють закінчити до кінця листопада.